Співробітники карного розшуку спільно з бійцями Нацполіції «Корд» затримали бойовика, який будував блокпости для армії Південного Сходу. Ним виявився 46-річний сєвєродончанин, долав одного зі збройних формувань, так званої ЛНР. Він подався у травні-липні 2014-го. Правоохоронці також встановили, що чоловік на це погодився добровільно у пошуках додаткового заробітку. Щодня після роботи затриманий допомагав бойовикам будувати фортифікаційні споруди і блокпости. Через деякий час усвідомив, що його просто використовують як робочу силу, і врешті таки покинув ряди бандформування. Під час проведення санкціонованих обшуків в помешканнях, що належать затриманому, співробітники поліції знайшли документи, що підтверджують незаконну діяльність чоловіка та його участь у незаконному збройному формуванні, так званій армії Юго-Востока. Слідчі дії за кримінальним провадженням тривають. Затриманому інкримінують створення або участь у незаконних збройних або воєнізованих формуваннях. Чоловіку загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років.